Колядує вся земля. Такими словами розпочалося свято шкільної і сільської громади у Підлипецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів. Вітання «Христос рождається» завжди у теперішньому часі. Не родився, не народився, а рождається для нашого спасіння і навіть заради тих, що вважають Різдво казкою. На сцені було передано усі етапи різдвяного циклу «Від Різдва до Стрітеня». Дзвінкоголоса коляда «Бог при Двічний» об'єднала церковний хор, хор педагогічний та хор учнівський. І знову зі сцени линули віншівки та щедрівки, було показано театралізоване дійство «Свято Стрітеня». Метою свята було показати відродження звичаїв і традицій Галицького краю, такого багатого на пісні, легенди та перекази. Запалити у дитячих серцях вогник тієї духовної поживи, без якої людська душа і спрагла, і голодна. Із вітальним словом і подякою за організацію свята до присутніх звернувся місцевий парох отець Сергій Гречковський та директор школи Пилипчук Оксана Миколаївна, які побажали, щоб здоров'я, добробут, радість та Боже благословення панувало у всіх родинах. Учасники свята мали змогу поласувати смачними пампушками, рогаликами та маківничками, які люб'язно приготували батьки під керівництвом голови батьківського комітету. Спільна коляда об'єднала усіх учасників дійства в одну велику родину. Тугу розіп'є, бо в маленькій тій дитині сила неба є.
Тож благаю тебе, Христе, нам прозріння дай, заступися за нещасний наш квітучий край, щоб ми жили у любові на своїй землі. Дав ти волю Україні, долю дай ще їй. Дитинко, вставай і на службу Божу церкву поспішай. Та в цей час лукавий не спить, не дріма, тихо так на вушку дитині співа. Не ставай, дитино, а поспеха трішки, бо тебе у церкві болітимуть тіжки. Спи, дитя блажене, у сні підроста, будить ангел друге, будить нас проста. Уставай, дитин, сонечко вже стало, і недільне свято знову завітало, а лукавий шепче. Не їв, не спіши, ти така натомлена, влітку пожив. Час проходить швидко, клопотах щоденних, і роки спливають у справах буденних. Стала вже бабуся, дитинонька та, і вже котрі сходить неділя свята. Все в житті минуло, і добре, і зле, рада вже щебече, внуча золоте. Знаєш, люба бабця, яка в мене мрій, що ти розказала, що то літургія. Як тобі сказати, серденько моє, що занапастила, я життя своє. Книжок не читала, церкві не була, і про літургію знати не могла. Одну добру раду дам тобі вночатко, коли тебе будитиме моє ангелятко. То вставай швиденько, убирайся вмить, і не прислухайся, що тебе болить. Бо минеться молодість, як виросту діти, буде ще сильніше, ніженьки боліти, а на старість буде боліти душа, що життя змарноване, не варта гроша. Веселіться всім у клонині, Христос родився в бідній ясними, посліди віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліди віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі, войно, заповідайте йому достойно. Божа даному з неба даному, котрі без відмін купили. Божа даному з неба даному, котрі без відмін купили. Котрі без від спасе від ада, через нього нам вічна відрада. За те єдину пану нашему пісню співаймо соласко. За те єдину пану нашему пісню співаймо соласко. Пісню співаймо соласно мило, і торжествуймо всі гурно щиро. Слава Вовишніх, а ми для нижніх весело світу лазимо. З України до небесної дитини, щоб низький поклін віддати, запросити царювати. Бо на нашій Україні кат проклятий володіє, пене Бога не вірує і невіру всюди сіє. Слава Богу, добрі люди, Ісус нині народився, іро тому засмутився. Ах, ви кляті, де скувались, що йому там поклонялись, народився ваш Месія, всім покривджена надія. Ану, гершко марш до книги,
почитай чотири Єремії, де той цар родитись має, що на троні посідає. На своєму місці тому, він сидить на кріслі тому, як прийшов йому до хати, мусив шапку знати. Хутко раду учинити і до тебе поспіши. Ну кажи, лукавий роде, де сховали цю дитину? Ні, не скажем, іроде, ти загинеш цю хвилину. Замовчи, шлені роде, я царем у тебе є, якщо слухатись не будеш, мій меч тебе об'є. Ми не хочемо тебе знати, нас не будеш старювати. Ми хочемо Бога, він наш батько, ми хочемо Бога, він наш цар. Смерті, люба, смерті біла, ти ж віки мені служила, ти косила ворогів, на кого я повелів. А тепер кого косити і життя кому лишити? З них ніхто не сміє жити, ти скусиш від цього малого, що на світ народився, на вітрон напосіться. Ні, не буде цього царю, я косов його не вдару. Я прийшла йому служити, а тебе прийшла скусити. Ох, упала вже корона, де ж то моя оборона? Що вбиєм твою душу, переймати мушу. Раз, браття, підем разом, я дорогу знаю, ту причисту братернисту, що веде до раю. Будь дорогу вирушати, Богу пісню заспівати. Господня дитинка, там Ісус.
хлібом дали, щоб було воску і меду немало, щоб було всім вам солодко жити, на славу Богу свічку світити. Я вам дарую зерно ячменю, його зберете, повнісіньку з меді, а з меді дасть Бог тоді вдати, повні комори будете мати. Я вам дарую зерно яблучне, зерно багате, дай пожиточне, велику силу зерно ти має, бо з нього яблуня гору зростає. Хай жита вкрить вас усе широко, і так глибоко, і так високо, хай добрий вчинком він зацвітає, і весь наш народ хай прославляє.